вітаю, колеги та глядачі Дніпро ТВ. Наступні декілька хвилин про новини світу грошей. Національний банк України розрахував такий офіційний курс гривні до основних іноземних валют. 1 долар США – 26 гривень 93 копійки. 1 євро – 32 гривні 62 копійки. Порівняно зі вчорашніми значеннями долар упав на 6 копійок. Тобто він опустився ще нижче за психологічну позначку в 27 гривень. Вперше з початку липня 2020 року. Євровалюта ж також подешевшала. Паперові трудові книжки відходять у минуле. Тепер облік українці мають вести в електронній формі. Але турбуватись про пенсію не варто. Якщо в реєстрі застрахованих є вся інформація, тобто де, ким і коли працювала людина, то пенсію за віком їй призначать автоматично. Голова правління пенсійного фонду Євген Капінус розповів, що понад півмільйона українців вже оцифровують трудові книжки. Це реалізовано на порталі пенсійного фонду. Всю необхідну інформацію можна знайти там. Натомість пенсійний фонд вже отримав понад 650 тисяч скан-копій трудових. Їх оцифрують і можна вже буде ними користуватись. Нагадаємо, що відповідний закон Рада ухвалила тільки цього року. Україна увійшла в топ-10 країн за прибутками від криптовалюти. За рік біткоїни принесли українцям близько 400 мільйонів доларів прибутку. І завдяки підприємницькій активності наша держава опинилась на 10-му місці в списку. Лідером рейтингу стали Сполучені Штати з показником в 10 разів вище за наш – 4 мільярди доларів прибутку. Про це повідомила прес-служба Міністерства цифрової трансформації. У відомстві впевнені, результат України свідчить про важливість легалізації такого бізнесу. Тому узаконення криптовалюти має збільшити податкові надходження до країни. Також до бюджету України надійшло ще 40 мільйонів гривень від грального бізнесу. Ще три компанії перевели гроші за свої ліцензії до бюджету. Всього комісія з регулювання азартних ігор і лотереї видала 22 ліцензії для гральної діяльності. 11 з них отримали онлайн-казино, 5 – зали ігрових автоматів, 4 – наземні казино і по одній ліцензії дістались організатору онлайн-покеру і букмекеру. А загальна сума надходжень – 636 мільйонів гривень. Я продовжу слідкувати за новинами у світі фінансів. Залишайтесь з Дніпро ТВ.